Ви колись сказали, що саме Майдан зупинив москалів, і вони не напали. Чому? Ну, якраз в той момент вони і побачили силу насправді. І Майдан дав цей перший бій. Ми почали розуміти, що це тільки перший бій. І далі треба буде розбудовувати армію повноцінно, і далі треба буде захищатися. Чому вони так не хочуть нас відпускати? Впродовж багатьох століть вони практично підживлювалися українською працьовитістю, талановитістю. Це для них була якби їхня частина європейськості, скажімо так. З іншого боку, без України вони втрачають статус імперії.